Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. У 4 округах на Тернопільщині 100% члени Центральної виборчої комісії опрацювали електронні протоколи, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. Це 163-й округ із центром у Тернополі, 164-й із центром у Збаражі, 167-й із центром у Чортковій і 165-й із центром у Зборові. Загалом результати кандидатів-мажоритарників такі. У 163-му окрузі, що в Тернополі, лідирує кандидат від «Слуги народу» Андрій Богданець. Він народився 13 липня 1983 року в селищі міського типу Рокитне Рокитнівського району Рівненської області. Громадянин України протягом останніх 5 років проживає в Україні. Освіта вища, заступник генерального директора ПрАТ «Птахофабрика Тернопільська». Безпартійний, проживає в Тернополі без судимості. У 164-му окрузі із центром у Збаражі опрацьовано 100% протоколів. Там обрали депутатом Верховної Ради України підприємця, представника громадської організації «Автомайдан» Ігоря Васильєва. Йому 39 років, безпартійний, проживає в Тернополі, на вибори висунутий партією «Слуга народу». За нього проголосували понад 21% виборців. Всього в окрузі проголосували 88 тисяч 72 особи. На другому місці – свободівець Михайло Головко, на третьому – представник «Батьківщини» Вадим Боярський. У 165-му окрузі із центром у Зборові опрацювали 100% протоколів. Там обрали директора товариства корпорації «Агропродсервіс», члена Аграрної партії України Івана Чайківського. Йому 47 років, проживає в селі Великий Ходачків Козівського району. Самовисуванець, за нього проголосували майже 35% виборців. Всього в окрузі проголосували 98 133 особи. На другому місці Тарас Юрик від «Європейської солідарності», на третьому – Володимир Кисілевич від «Слуги народу». У 166-му окрузі опрацьовано понад 96% протоколів. Серед мажоритарників лідирує самовисуванець Микола Люшняк, на другому місці – Ігор Сополь від «Слуги народу» та самовисуванка Алла Стечишин. У 167-му окрузі серед мажоритарників обрали кандидата від партії «Слуга народу» Володимира Гевка. Він директор товариства «Навчально-консалтингова компанія «Профіцентр», безпартійний, проживає в Тернополі, йому 43 роки. За нього проголосували понад 22% виборців. Всього в окрузі проголосували 76 тисяч 634 особи. На другому і третьому місцях – Володимир Шматько від політичної партії «Сила людей» та Алла Квач від «Голосу». У всіх округах Тернопільщини лідирує партія «Слуга народу», повідомили голови цих ОВК Юрій Гумен, Євген Шеремет, Іван Сенчишин, Михайло Пласконь і Віктор Гурин. Сьогодні деякі населені пункти Тернопільщини будуть без електропостачання через проведення ремонтних робіт. У Бережанському районі у селах Куряни з 10 до 16 години, у Борщівському районі у Скалі-Подільській, селі Вигода і на хуторі Борухи з 10 до 16 години, у Гусятинському районі у місті Хоростки, в селах Нижній Нижбірок і Глібів, у Збаразькому районі у Збаражі, у селах Бутин, Вереняки, Великий Раковець, у Зборівському районі у селах Озерна, Беремівці, Вертелка з 10 до 16 години, у Козівському районі у селі Потік з 10 до 17 години, у Кременецькому районі у селах Бонівка, на хуторі Галяси і у місті Почаїв, у Лановецькому районі у селі Бережанка з 9 до 17 години, у Монастириському районі у селах Вербка, Велеснів, Підлісне і на хуторі Зруб з 9 до 17 години, у Підволочиському районі у селах Кошляки, Зарубинці з 9 до 16 години, у Підгаєцькому районі у селі Вербів, у Тернополі на вулиці Глибочанська, Медобірна, Зарічна з 9 до 17 години, у Чортківському районі у селі Біла з 8 до 17 години і у Шумському районі у селах Бриків, Коновиця, Онишківці, Боложівка, Залужжя і Шумськ з 9 до 17 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це повідомила прес-секретар «Тернопільобленерго» Наталя Лисак.
Вчора ввечері помер чоловік внаслідок ДТП. Аварія сталася о 21:30 на дорозі біля села Кімната Кременецького району. Житель цього села їхав на мотоциклі, не впорався із кермуванням і впав на дорогу. Із травмами лікарі його доставили до Кременецької районної лікарні. У медзакладі чоловік помер. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Євген Іськів. І на цьому у мене все. Наш наступний інформаційний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на сторінці у Facebook, UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!